Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко зустрівся з мешканцями Охтирки у мікрорайоні, найбільше постраждалому від ворожих авіаударів. Місцеві жителі розповіли про те, що їм довелося пережити. Були в частному секторі на території Охтирки, але в домі якраз в цей день виїхали. Нас не було якраз в цей день, коли це було попало. А другі рази, коли там просто десь рядом було, то були, чули це все, як трясло хорошо нас. Допомагали, поставили вікна зараз. Одне вікно поставили розбите. Балкон, ну самі, наверное, будемо робити, чи як воно там буде видно. Два вікна. Одне зробили, одне ще можна буде. Ну а балкон, це ж вже якось, я не знаю, як балкон буде. Кирило Тимошенко сказав, що на цьому тижні Кабмін прийме рішення щодо виділення коштів на відбудову міст, які постраждали під час війни. Наше перше завдання – це повернути людей додому. Для того, щоб вони поверталися, звісно, їм потрібне житло. Саме тому уся міська влада в кожній громаді, як і в Охтирці, працює над тим, щоб тимчасово розміщувати людей, де це можливо, або переправлювати, пропонувати проживати в інших громадах тимчасово, поки не відновилося житло. Нами розроблений Fast Recovery Plan – це саме відновлення усього житла в Україні, відновлення шкіл, садочків і об'єктів медицини, а також мереж, як на прикладі Ахтирської ТЕЦ. У нас немає інших варіантів, крім того, щоб запустити опалювальний сезон в Ахтирці. Наше завдання – зробити, щоб опалення було вже цього сезону, саме тому і я приїхав сюди, і саме тому і Кабінет міністрів працює над цим кожного дня. Поки що посадовці радять людям самостійно вставляти вікна, обіцяючи компенсацію. Якщо ви за власний кошт замовили вікна, і вони вже готові, поставте їх. Вам держава відшкодує ці кошти. Але хай буде міська рада. Все. Але таким чином ви пришвидшите роботу і полегшите роботу і державі. Щоб увійти в опалювальний сезон, потрібно встигнути відремонтувати пошкоджені будинки. Наразі область має гроші тільки на поточний ремонт. Міська рада виділила кошти на капремонт деяких будинків. Кирило Тимошенко пообіцяв підтримку у відновленні Охтирської ТЕЦ. Це найбільш уражене війною підприємство Сумщини. ТЕЦ 4 рази бомбили, 10 її працівників постраждало, з них 5 загинули. Раніше Кабмін виділив понад 86 мільйонів на відбудову Охтирської ТЕЦ.